А біточок то все-таки продовжує падати. Сьогодні навіть мій друг пише, питається мене, наскільки низько він може впасти і взагалі, що це відбувається. Друзі, пам'ятаєте, в попередній аналітиці ми обговорили, чого падає ринок, і що шукати розвороти – це дуже невдячна справа. І як ви бачите, з цього моменту біткоін ще впав з 78, він ще опустився нижче на 10%. А інші криптомонетки, такі як ефір, Solana і тому подібне, також упали більше, ніж на 10%. Тому що це і є падаючий тренд, в якому ціна просто опускається. Що зараз саме не варто вам усім робити? От на що зверніть увагу, будь ласка, тому що буде велика біда. Коли йде тренд, особливо після довгого боковика, він може йти ще декілька днів, тижнів, отак як вам ось оцей приклад, який був після виборів Трампа. Ось тут вибрали Трампа, далі почалися великі новини. І замітьте, скільки ж ціна разів виросла після боковичка і ще дала там 10, 12, розторгувалася 12 разів. Тобто декілька разів ціна, бачите, ще знімала вершинки, аж допоки не відбувся перший серйозний злом. Ви повинні розуміти, що допоки, якщо в нас справжній тренд, допоки немає переходу в бік, це дуже невдячна справа шукати розвороти. Тому що саме більше стопів за свою історію торгів я завжди получав від того, що я шукав розвороти. Саме більше наші студенти стопилися, коли шукали розвороти. Дуже, якщо взагалі раджу цього не робити, але якщо робите, то робіть дуже обережно. Також є ще деякі питання, деякі люди, на жаль, засаджені. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви зараз тримаєте лонгову позицію і ви не знаєте, що з нею робити. Ми можемо більш детальніше про це записати. Перед тим, як більш детальніше поясню по наших планах, що далі, прошу прямо зараз поставте лайк. Стараюся для вас. Підпишіться в Телеграм, тому що кожну аналітику, кожне відео ви отримаєте. І ще скоро ми будемо розробляти наші безкоштовні індикатори на TradingView, відкритого інтересу, дельти і об'ємів. І всі, хто підписаний на Телеграм, можуть отримати їх безкоштовно. Але підпишіться, ми скоро будемо давати цю інформацію. Щодо біткоїна. Тренд падаючий. Шукати розвороти не можна, допоки не буде самого нормального відкупу. Тому основний план, з яким я поділився зараз, в нас в клубі, це або від відкату, або від наторговки заходити на продовження. От дивіться, бачите? Тобто мій план зараз основний. Якщо ціна робить боковик хоча б зо 2 дня, то ми беремо шорт. Якщо ціна відтестує зону 79 тисяч, теж беремо шорт. Це є 2 цікавих місця, де найкраще зайти. Чому зараз найкраще тільки думати про шорти? Бо може повторитися така сама історія, яка була з ефіром. Пам'ятаєте, коли ефір ось тут падав? Якщо ви не пам'ятаєте, я дуже добре пам'ятаю, бо я тоді дуже багато пробував лонгувати і настопився жорстко. Чого? Тому що я такий дивився, а ефір що багато упав, ефір упав там 50%, ну як він ще може впасти? А він, подивіться, що ще робив. Він відкатився, впав, розторгувався, впав, аж допоки з оцього боковика він не вийшов вгору, і ще замітьте одну штуку, допоки він не зробив, він не набив основний профіль об'єму внизу. Допоки цього не сталося, шукати розвороти – це просто і грати в угадайку з ймовірністю відпрацювання 5-10%. Може повезе, може ви зайдете і саме дно получите, але перед тим у вас буде 10-15 стопів, тому не рекомендую. Тому ще раз, зараз саме адекватніше по біткоїну – це шукати продовження або від боковика 73-74 тисячі, або від тесту зони 79. Звісно, що є ще сама ключовіша зона, від якої би було прям найкрутіше зайти в шорт, це є зона 86. Це є нижня межа попереднього профілю об'єму, і тут якраз є імбаланс не перекритий, тому це буде саме крутіше місце. Але чи його дадуть, ніхто не знає, тому що робите? Виставляєте алерт. Тому ще раз виставляємо алерти і чекаємо цих ключових місць. Що по наступних монетках, давайте так само по них поговоримо. Перше, це, звісно, що я буду вам показувати зараз тільки наші плани. Перше, це давайте ми по ефіру.
По ефіру вчора в мене був ось такий план. На жаль, ефірка не відтестила зони продавця. Це був верхня межа діапазону, і ефірка, бачите, з неї зробила падіння в зону 2000. Зараз все рівно є ще шанс, що ефірка зробить боковик. Зараз де тут вона? Отут є. Зараз все рівно є шанс, що ефір зробить боковик, відтестить цю зону 2400, це приблизно, і звітам це заходити в шорт. Лонги дуже невдячна справа, невідомо з якого піде, я просто лонги пропускаю. Допоки не буде якогось переходу в бік, буде перехід в бік, тоді буде сенс думати про лонги. На рахунок, оце вам приклад того, наступне це Solana. Те саме, як і ефір. Зараз дуже велика кореляція Solana та ефіру до біткоїна, і допоки біткоін падає, замітьте, вони всі йдуть за ним. І допоки не буде злому, дуже мала ймовірність, що будь-які лонги відпрацюють. По Solana зайшло багато відкритого інтересу. Скажу чесно, я вчора на момент подумав, що тут було дуже багато шортистів, що їх всадять, зламають структуру і підуть хоча б знімлять верхню межу діапазону. Але цього, на жаль, не сталося. Solana, як ви бачите, пролилася нижче. Тому зараз я буду чекати боковика ще хоча б день. І якщо він буде, то в районі 94-95 я зайду в шорт на продовження по цій структурі. Допоки нема злому і доказу протилежного. Наступне – це хайп. Чого хайп зараз дуже цікавий? По хайпу я вчора давав ось такий план. Від нижньої межі боковика лонг. Хайп непогано пішов, на відміну від всіх інших монеток, хайп трошки пампанувся. Що зараз я думаю по хайпу? У мене план ось такий, якщо буде тест зони 38, то тут можна буде шукати шорти. По хайпу буде зараз великий розлок монеток, і перед тим розлоком можуть його спеціально трошки помпанути. Так, я б сказав, всадити лонгістів і витрусити шортистів, бо дуже багато шортистів на всіх монетках, і відповідно їхні стопи буде гарною ліквідністю для продовження падіння. Но він зараз явно сильніший, тому його варто шортити тільки в сильних зонах. Наступна монетка – це ZEC. По ZEC дуже багато ми планів давали перед тим в шорт. Бачите, тут наші основні плани в шорт були від боковика шортити або від тесту VWAP. Перед тим в мене було купа інших в шорт. Це, певно, та монетка, яка найкраще пішла по тренду. Я ставлю на запис, бо сусіди якийсь ремонт роблять, то щоб вам трошки не мішало. По ZEC, бачите, від боковика шорт. Він, в принципі, я думаю, що він буде продовжувати падіння, просто зараз він вже витягнувся, і зараз прям його шортити трошки погано. Друзі, до речі, я маю дуже гарну новину, що кожного аналітику, кожен сигнал, коли ми будемо заходити в угоди, ми будемо ділитися з нашими підписниками, з нашою командою. Тому, якщо вас цікавить попасти в клуб, де ми на системній основі ділимося аналітикою, торговими планами, допомагаємо нашим студентам рости, ділимося сильними і слабкими сторонами, бо саме слабкі сторони насправді найбільше допомагають рости. В описі під відео буде залишити заявку в закритий клуб, відкрийте це посилання. Тут буде ваше ім'я, номер телефону, пошта, обов'язково номер в міжнародному форматі, заповніть і давайте разом працювати, будемо допомагати вам рости і ставати прибутковими. Вертаючись до ZEC, давайте ось оцей план, що я вам показав. Тобто зараз ціна вже вийшла, бачите, нижче цієї зони в районі там 300-310, і зараз шортити монетка вже пришвидшилася. І біда в тому, що в будь-який момент можуть бути відкати, ще щось. Найправильніше би було шортити, якщо би ZEC зробив боковик, VWAP підтягнувся, і ціна би взяла би, наприклад, зняла верхню межу боковика плюс VWAP-чик. В ідеалі щось якось отут було. Або як був, наприклад, VWAP звідси десь підтягнувся, ціна зробила боковик і від нього починає падати. Це статистично найкраща ситуація. Я все рівно думаю, що ця монетка упаде нижче сотки, просто торгувати є сенс, якщо дадуть боковик і винеси стопів. Давайте підсумуємо по торговим планам. Як ви бачите, більшість торгових планів ми дивимося на падіння. Я ще хочу підсумувати і пару слів сказати, що я взагалі думаю більш глобальніше на глобальній картині.
більшість монеток зараз будуть йти за біткоїном. Якщо біткоін буде продовжувати падіння, то вони так само. Шортити, коли ціна вже пролилася і пришвидшилася погано, бо в будь-який момент може бути виніс стопів. Найправильніше це дочекатися боковика від декількох днів, від 2-3 в ідеалі, від 3 до 5, або якогось відкату, і щоб там вийшов великий об'єм. Бо ось отут це вже більше угадайку, чи буде пришвидшення, чи ні. І більшість монеток буде йти за бітком. Якщо біток зробить відкат, то і так само інші монетки можуть його зробити. І насправді це би було б добре, бо були б кращі точки входу. Ще 2 слова буквально про глобальну картину. Зараз вас прошу поставити лайк, підписатися і напишіть в коментарях, чи б ви хотіли більш окреме відео саме по біткоїну, по глобальній картині, що я думаю, як цей цикл може закінчитись. По біткоїну моя думка, що ми будемо іти зараз по акумуляції по Вайкофу. Я вам скажу чесно, Вайков, те, що він описав, воно дуже гарно поєднується з Order Flow, ось оця акумуляція, тому що великому капіталу, щоб набирати велику кількість монеток, їм треба довгі боковики. І майже всі хороші довгі тренди були через таку акумуляцію. Вона може бути як вверх, так і вниз, тому що якщо ви перевернете цю картинку по Вайкофу, ви так само будете бачити дуже похожу акумуляцію, винос і початок тренду. Тобто воно буде на всіх майже монетках є. І зараз по біткоїну я вважаю, що от у нас є оця падаюча структура, і ми до якогось моменту будемо іти вниз. Саме крутіше місце для підтримки, те, що я вам показував, це буде від VWAP, бачите, це є на Binance, є VWAP, спотовий VWAP на Binance по 41 тисячі. Якщо ми відкриємо так само VWAP на Coinbase, тобто треба дивитися основні спотові біржі, де зараз там є VWAP, тут по 46. Чого різниця інша, бо пам'ятаєте, різна кількість монеток проторгована на тих біржах. І VWAP показує середньозважену ціну прямо по тому інструменту. Тобто 40-46, якщо подивимося фьючерсні біржі, це буде в районі взагалі 50-60. Тобто оце якраз і є, от бачите, 52. Від 42 до 52 – це якраз є ключове місце, де, я думаю, ціна може зупинитися і почати робити довге накопичення. Тому я думаю, що нас чекає накопичення по Вайкофу, тобто ціна падає, наприклад, там в зону, допустимо, там зону 50 тисяч, починає робити довгий боковик, декілька виносів, і тоді почнеться через якийсь час, там через півроку, рік, аж тоді вже почнеться новий цикл росту. Оце моє припущення на наступний, як то кажуть, період по біткоїну. Ну, якщо ви хочете, щоб я прям детально підготував картинки, статистику і тому подібне, напишіть в коментарях, буде хоча б зо 25 коментарів, я обіцяю записати окреме відео. А зараз, друзі, прошу вас ще раз поставити лайк, підписатися, і тут я для вас підготував відео по VWAP, як його будувати, бо, як ви бачите, VWAP дуже крутий індикатор, ми його використовуємо як і на споті для фундаментальних місць, як і в боковику, як і продовження по тренду. Тому я вважаю, що всім вам треба знати, що це таке і як його використовувати. Всім добра, до зустрічі.